П'ятницю я поїхав на поле, виїжджаю, хлопці приїхали там, це, де ти був, що ти робив, кажу, що таке. Таке діло у нас, ліс крадуть, машини вивозять ліс. Ну, кажу, треба щось думати, кажу, треба це, перекривати дорогу. На другий день, десь в обід, ми біля двох почали збиратися, і в районі 4 годин їхала машина з тої сторони. Хлопці перейшли, зразу подзвонили на міліцію, держлісгосп, в охорону лісну. Ніхто не приїхав. Дві години чекали ми, поки міліція приїхала. Приїхала міліція, тоді вже захвилювали вони. А ще зразу ці документи. Документів, каже, нема шофер. Нема документів, на провоз нема, на ліс немає, нічого. Тоді вирішили хлопці вигружати ліс на місце і ждати міліцію. Саме тільки одну зупинили. Друга машина доїхала до села, розвернулася і поїхала потім вночі, коли ми розійшлися. Перед тим, день перед тим, коли це вже заїло всіх, вони вивозили, відкрили нову ділянку. Там всі отакі, розумієте? Там сплошну сосну різали. Ну, подивіться, що вони вирізають на 1.25 м. Це палет. А людям, от сьогодні буде це питання на зборах підніматися, скільки кубов виписали ліс для села Видерта. Я думаю, ви багато нічого не знаєте. Автомобіль загружався в лісовому масиві. Порядок такий, що помічник, у нас один комп'ютер видруковує документи, і помічник виїжджає на місце. Де місце за автомобіль? От він виїхав, автомобіль в нього поламався, він не доїхав. Майстер організував, зробив. Я був з другої сторони лісового масиву, взагалі в іншій стороні, в Закарпатті. Кажуть, що документів не було. Документи видрукував, тільки він не довіз документи. А чому немає бірок на місці? Теж він і бірки везає, документи зробив. У даному випадку ділянка головного користування. Це хлисти, які будуть на нижній склад, їх розкрижують на певний сортимент. Чому таку от деревину ріжуть на палітну доску? Ви бачили, так, на палітні? Що хлисти не зложити? Може бути, що трохи хтось перегнув палку, перерізали не тим. Скажіть, будь ласка, оцей ліс кругляк, який метровий майже є. Ну це варто його різати на палітні? Його треба спускати на будівництво. А чого ви розгружали машину? Не було жодних документів. І до кінця ніхто їх не підписав. Жодних документів нема. Документи ми надали. Ситуація з документами така, що це лісництво розсіляне далеко. А в нас всього одне КПК, яке віддає цей документ. І фізично просто не співає чоловік приїхати один. А чого ж ви мені? Що ви мені одної посадки? Що ви мені одної посадки? Ні одного чіпа немає. Це розумієте, це браконьєр. А за оце що сказали? Я вам покажу. Ми можемо тільки одне запропонувати. Щоб наші лісники і Ткачук разом написали заяви на звільнення. Хто підтримує? Обіцяйте перед громадою, що будете звільнені. Обіцяю, будуть звільнені. Це раз. Друге, якщо не зміняється ситуація у вашому лісгоспі, то наступним будете ви. У мене є пропозиції наступні для вас. На цьому нічого не завершувати. Почати, щоб ви розпочалося розслідування, ну, в першу чергу, від управління лісового господарства. Ми звернемось в обласну прокуратуру. Я пропоную почати перевірку ініціювати спільно по цих всіх виробках разом, яким чином отримувалися дозволи, яким чином визначалися ділянки, яким чином саме цей підприємець виграв тендер. Треба розпочати цю перевірку, правоохоронні органи мають дослідити. І в ту комісію мають війти представники вашої громади. Друге, продовжуватись така ситуація буде і в подальшому. Можливо, вона затихне на місяць-другий чи на тиждень, але я впевнений, що будуть далі робитися вироби. Тому у вас має бути захист. Поки не почнеться ця робота в комісії, я вам пропоную тут не випускати жодного лісовоза і не впускати. Паралельно ви маєте повне право зараз, і на це є на часі, створити. Зараз, щоб ви проголосували, доручили певним людям створення громадської організації сільської,
по охороні громадського порядку. Я думаю, ви будете за цю ініціативу, погодьтеся. Куди війдуть всі дорослі бажаючі охороняти громадський порядок в селі і в лісі? Ви погоджуєтесь з цим? Так! Да.